Всім вітання, це «Варто підсумки» в студії Олег Дьорка та Андрій Юркевич. Говоримо про найголовніші події тижня, що минає. Медведчук під арештом, але правда домашня. Якесь, знаєш, Олег, змішане відчуття. З однієї сторони оголосили підозру Медведчуку, а з другої сторони за можливу державну зраду його відправили під домашній арешт. І попросили 30 мільйонів гривень застави. Там якось 30 мільйонів і 900 чимось гривень. Цікаво, як вони вираховували ту суму. Тим не менше, те, що взагалі відбувається такий рух щодо Медведчука, я вважаю, що це дуже круто насправді. Може, дійсно, ми шукаємо, знаєш, там, як кажуть, на сметані. Так, я думаю, що рано ще коментувати, або робити якісь висновки. Дай Боже, все закінчиться добре, і Медведчук сяде на 15 років. Ну, добре для нас, а він, щоб сів на все життя. Ну, маємо надію, що президенту Зеленському стане все-таки духу довести справу до кінця. Та суди наші. Вболіваємо за правоохоронців, за суддів, розуміємо, який зараз на них буде чинитися тиск, тому що ми розуміємо, що Медведчук – це значна частина взагалі юридичної сфери, тому що вони там контролювали багато різних таких всіх тих суддів і так далі. І якщо вдасться його посадити, я вважаю, що це буде величезний удар для всіх проросійських партій. Але мені, з другої сторони, я читав коменти від російських там вже там посадовців. Зокрема, Кремль каже, що вони не будуть втручатися. Таке враження, що вони його зливають. Ну дивись, вони точно не можуть не втручатися, тому що по тій справі ми знаємо, що там Медведчук домовлявся за те, щоб видобувати газ на окупованих територіях і так далі, там чи нафту заробляти на тому гроші і так далі. В тій справі фактично стороною обвинувачення може бути сам і Путін. І, наприклад, Путіну можуть вивести заочний вирок і, наприклад, там засудити теж його до певного терміну заочно, правда. Це хороший прецедент, насправді, тому що, наприклад, тоді Путін поїде в Європу, то його там можна буде арештувати, чому б і ні. Наприклад, тобто, я думаю, що тут теж є багато різних речей, треба за тим спостерігати, і дай Боже, щоб цього Медведчука все-таки закрили в тюрмі надовго. І решта, та вони зараз себе дуже гарно проявляють. Та. Тому бажаємо успіху нашій судовій системі, бо це є насправді величезний тест. Якщо українська судова система пройде цей тест, я думаю, що в Україні точно все буде добре. Маршрутка 8 гривень. Скільки? То де, у Львові? В Києві? В Другобичі? Андрій, не може бути, за що 8 гривень платити? От, власне, за що? Таке враження, коли починається оце постійне виття, що нема як, треба підвищувати тариф. Паливно-мастильні матеріали подорожчали. Зарплата зросла, так? Ну, але ж і за 5 гривень люди сідали в роздолбані маршрутки аварійні, так? І за 8 гривень будуть сідати в ті самі. Тобто, що змінюється? Ми просто збільшуємо ціну за погану послугу, за погані якості послуг. От і все. Цього тижня з'явився проєкт рішення виконавчого комітету, яким передбачається збільшення вартості проїзду в громадському транспорті Другобича до 8 гривень. Підставою для цього рішення є так зване звернення Мирослава Ложецького, який є директором ДП Другобицьке АТП КП СМУ ДМР. Він звернувся до міського голови Тараса Ярославовича Кучми і попросив його, аби той посадійство, як кажуть москалі, підняті ціни, бо каже, що не стягує підприємство. І там в тому листі, там є ті всі обґрунтування, там такі цифри якісь незрозумілі, так далі, так далі. Хочуть 8 гривень і капець. Я вважаю, що це неправильно. Правильно, Андрій? Так, я що неправильно. Де низькопідлоговий транспорт? Де інклюзивний транспорт на маршрутах у Другобичі? Взагалі, я вважаю, що за такі послуги, як надає оце КП, СМУ, ТП, як воно там називається, пана Лужецького, взагалі не можна платити. Тому що це, по-перше, шкідливо для здоров'я. Тому що... Взагалі, треба уникати громадський транспорт у Другобичі, тому що він є просто нікуди. Або що з ним робити, тому що такий громадський транспорт не може бути. Буде 8, незабаром буде 10, округлять. Та? І буде далі та ціна рости, і нічого не буде міняти. Це просто будуть оці добиті машини далі їздити. Пам'ятаєте, недавно колесо відлетіло маршрутку? Так. Так от, ці маршрутці, виявляється, там щось 8 років тільки. Тобто, хтось купляє новий еталон, розумієш, от зараз, так? Тобто, вже от щось таке з позаминулого століття, низької якості з тими... Ну, як це взагалі можливо, щоб по Другобичу їздило такий транспорт, так? Може, хтось інший... Ні, але може, хтось інший, хто би хотів на цей конкурс, якщо цей Лужецький не дає собі ради, так? То може, хтось інший зайде, може якось робити нормальний конкурс, не під своїх, так? От, як, от, цей, можливо, треба закупити комунальний транспорт, можливо, в тому є логіка. Якийсь там є, ніби, як комунальний. Там якась довга така історія, що в ній не розібрався. Але повернемося до цього проєкту рішення. В ньому також є кілька таких, насправді, цікавих моментів, які стосуються картки Другобичанина. Ми знаємо, що в Другобичі фактично картка Другобичанина вже існує. І от, власне, відповідно до того рішення, якщо ви маєте картку Другобичанина, то у вас буде знижка.
1 гривень, будете платити 7 гривень. Словом, дорогобучани будуть платити тепер вартість за проїзд як долар по старому стилю. Так? Також цікаво, що процитую, що за умови пред'явлення картки дорогобучани право на 30 безкоштовних проїздів в місяць мають пенсіонери за віком, особи інвалідністю 3-ї групи, особи, які перебувають у складних життєвих обставинах і там далі по списку. На гелікоптері у лікарню чи з лікарні? У Другобичі приступили до будівництва майданчика для гелікоптерів, де вони мають сідати і підніматися, возити пацієнтів. Ну я не знаю, для мене це така новина. От, якби у нас все працювало, тобто от, реально вже медицина вся налаштована, маємо всіх спеціалістів, все облаштовано і тоді от так, авіація. Але коли у нас все кістки розбалансоване, не зрозуміло, як воно працює, що воно допоможе, ця авіація? Ти знаєш, Андрію, я тобі відповім цитатою Зиновія Гузера, який колись очолював управління охорони здоров'я у Львові. Він написав таким чином в коментарі Радіо Свободи. Отож, що він сказав? Ми нібито моделюємо ситуацію так званої золотої години, яка у цілому світі визнана, коли невідкладна медична допомога надається у першу годину, але є опорні лікарні, і вони повинні брати функцію невідкладної допомоги на себе. А що в турківській, самбірській районах лікарень немає, неврологів, реаніматологів, діагностичного обладнання, неврологічного чи реанімаційного відділень. Жінку 79 років вижили аж у Львів, маючи попередній діагноз. Невже у Самборі не можна було зробити комп'ютерну томографію? Добре, ну я розумію. Але ти реально віриш, що за викликом якимось прилетить гелікоптер, сяде на Павлова, ну там на Шептицького, біля лікарні кудись полетить, потім з пацієнтом? Мені здається, що в нас це все не, ну ця якби логістика, вона не налаштована зовсім. Ну я не вірю в це. У нас не може швидка нормально приїхати, тому є дзвониш кудись у Львів, вони тебе перенаправляють, інколи це триває просто, ну, дають тобі просто лікаря на консультацію замість приїхати. Ну добре, зараз коронавірус. А про гелікоптер я не вірю, що це буде працювати. Ну, зрештою, воно працює у всьому світі, але стан медичного обслуговування, якби там трошечки інакший у нас. Можливо, ті гроші треба було скерувати на якісь потреби. Хто такі це буде обслуговувати? Приватні фірми. Ну, принаймні, з цієї статті на Радіо Свобода ми дізнаємося, що поки що вони на приватному литовищі, ті всі гелікоптери, ну, десь тут стоять. Дякую. Інклюзія по-другобицьки. Що, в Другобичі одна мамочка, звати її Ілона, написала до пані Кузенко, йдеться про інклюзивний майданчик, який є на Грушевського вулиці. Один з небагатьох на Львівщині, до так, слова. Так, що ось перед вами цей скрін. Про те, що вартує зрізати пандуси до якоїсь там гойдалки через те, що немає дітей на колясках, відповідно. Треба їх зрізати, бо інакше дітки там шпортаються. Якщо пані Кузенко не зрізує їх, то там ця Ілона хоче прийняти міри. Цікаво, які? Ну, я наприклад, але ситуація взагалі не така шокує мене насправді. Так. От, ну, от знає ця мама. Там пише інклюзивний майданчик. Якщо, ну, реально треба брати людей, якими з ними проводити якісь, не знаю, тренінги чи що, пояснювати їм елементарні речі, що, наприклад, якщо це інклюзивний майданчик, то там має бути пантуси, там має бути спеціальні речі для того, щоб ті діти відчували теж радість від дитинства, так само, як бо це ваші. Точно не люди з особливими потребами. У них такі самі потреби, як і в кожного. Ну так. Вийти на вулицю, поспілкуватися і так далі. А ті люди, які десь думають, що їх це не може стосуватися, вони дуже помиляються. Біжи, прибирай. Олеже, що за акція? Насправді ця акція перша буде відбуватися в Дробичі. Є такий цілий рух, називається плогінг. Це такий рух, коли люди займаються легкою атлетикою, бігом, а паралельно беруть собі рукавиці на руки, кульок для сміття і прибирають. За іншими людьми. Та, і воно вже десь років 5 у Європі дуже популярне, і воно врешті добралося до Другобича. І в Другобичі такий забіг організовує Українська волонтерська служба. Вони мають свій осередок у Другобичі, там багато молоді Другобицької об'єднано, такі дуже активні, вони так багато проводять різних екологічних акцій. І ось, власне, 15 травня о 16 годині у лісі, який знаходиться поруч з вулицею Зарічною, буде проведено такий забіг, марафон, скажімо так, з тими кульками і з рукавицями, і треба буде збирати сміття. Тому, якщо у вас є бажання підтримати Другобицьку молодь, яка організовує такий чудовий захід, ви обов'язково прийдіть і подивіться, як це відбувається, обов'язково візьміть участь. Отож, а ті, що не прийдуть, то просто не смітіть їм. То правда. Так. Ще раз, 15 травня о 16 годині вулиця Зарічна.
До першого Дрогобицького півмарафону залишається дуже мало часу. Вже 23 травня до Дрогобича приїде, вгадай, скільки, Андрію, людей, скільки людей вже пройшло реєстрацію? Ну, я думаю, 100. Ні, точно вже зареєстровано 450 учасників. 450 людей. І що цікаво, що це люди фактично зі всієї України, бо легка атлетика, марафони, півмарафони – це така величезна культура, і ці люди, вони їздять по тих марафонах. І це дуже круто, що у нас таке організовується. Іван Гуляк, організатор на півмарафону, запрошує теж волонтерів доєднатися і запрошується всіх, хто ще не зареєструвався. Так, коротко нагадаємо, що подія спортивна, це насправді, от просто повірте, це дуже велика спортивна подія. Вона відбудеться 23 травня, лишилося буквально зовсім трішки часу. В цей день, це буде неділя, в Дрогобичі водії будуть відчувати певні незручності, тому що з 9 до 1 години кілька дрогобицьких вулиць буде перекрито. Зараз ми вам покажемо карту тих перекриттів, тому вже треба до цього готуватися, мовляв, щоб ви потім не казали, що ви не знали. Так, відмовляйтеся від автівок, просто. Так, просто приходьте на площу Ринок, все, старт і фініш буде відбуватися на площі Ринок, там буде облаштовано і зони спеціальні, і брендволи, і так далі, і так далі. Прийде багато людей, треба показати і наше місто, щоб вони... Ну, хто, наприклад, не пробіжить 20 кілометрів, як я, та, той може просто пробігти менше. Там можна бігти і там різні є. Забіг можна і 7 пробігти, наприклад, можна 2 кілометри пробігти. Ну, давай 2 вже. Так, 2. Добре, та можна записатися волонтером і просто собі допомогти Іванові. Ну що ж, побачимося і почуємося наступного тижня. Всім доброго здоров'я. Не забувайте підписуватись під наші сторінки в соціальних мережах, а також відвідувати наш сайт «Варто Гавицькі новини».